Слава Україні! Героям слава! Останні новини з війни. Міністр оборони Резніков сказав, що контрнаступ звільнив територію. Після цього ми повинні її контролювати і бути готовими захищати. Звісно, ми повинні перейматися, що ця війна нас хвилює протягом багатьох років. Також Резніков сказав, що Збройні сили України розгромили сили Кремля, повернули 3000 квадратних кілометрів української території. А Росія у відповідь завдала удару по інфраструктурі і позбавила електроенергії населені пункти різних областях України. Резніков писав, як снігову кулю, що котиться з пагорба, є найбільшою невдачею для Росії з моменту повномасштабного вторгнення, яке її президент Володимир Путін почав. Міністр оборони сказав, що українські війська були втомлені після шестиденної атаки, але моральний дух був високим, оскільки це ознака того, що Росію можна перемагати. Також, за словами міністра оборони, на Харківщині контрнаступ був схожим на снігову кулю. Резніков так і сказав, що майже одночасний контрнаступ навколо Херсона просувається повільніше, оскільки це сільськогосподарський регіон з іригаційними каналами, які росіяни можуть використовувати як оборонні траншеї. Резніков так і сказав, що чеченців на півдні України використовують, щоб не дати фронтовим військам покинути свої позиції. Голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай в ефірі телеканалу «Настояще время» сказав, на сьогодні Креміна порожня повністю. Там уже ні поліція, ні комендатури, ні прокуратури. Нікого вже немає, вони всі поїхали. У Креміні третій день висить український прапор на адміністративній будівлі. Це свідчить, що всі окупанти і гуляйтери втекли. Водночас він додав, що Збройні сили України ще не зайшли в місто. Голова обласної військової адміністрації переконаний, що масштабна деокупація Луганщини розпочнеться з Кремінної та Сватово, адже росіяни вже почали стягувати техніку ближче до цих міст. Гайдай вважає, що основний удар буде саме там. За словами Гайдая, фактично порожній і наразі Старобільськ, який був свого роду проміжним і перевалочним містом для росіян. Окупанти намагаються створити якийсь оборонний рубеж в районі Сватово і Троїцького, бо там кордон з Росією поруч і перехід від лиману в Луганську область. За даними Інституту вивчення війни ІСВ, проросійські війська залишили Кисилівку, оперативно важливий пункт у Херсонській області. Контрнаступ України на півдні продовжується, спричиняючи значний вплив на моральний стан і військовий потенціал Росії на півдні України. Супутникові знімки російських позицій в Кисилівці за 15 кілометрів на північний захід від Херсона показують, що всі російські машини, крім чотирьох, відійшли від попередніх.